Зазвичай батьки не розуміють модних вподобань своїх дітей. Рвані джинси, різнокольорові шкарпетки, куртки більші на кілька розмірів – все це стає приводом для конфліктів. А от у матері та сина із Бангкока таких проблем не існує. Бо обидва просто одержимі модою. Вони стали знаменитими в Інстаграм завдяки своїм бездоганно стильним та ідеально узгодженим нарядам. Одяг, в якому вони фотографуються, це частина їхньої власної колекції. Багато речей пошиті на замовлення, а вінтажні аксесуари зібрані матір'ю за останні 3 десятиліття. Попри шалену популярність, парочка не збирається заробляти на своїх фото. Для одних мода – це бізнес, а для інших – щира любов.